Ялинки як джерело доходу. Щорічно в Україні під пилку браконьєрів потрапляють сотні тисяч дерев. Скільки на цьому заробляють, з'ясовували наші кореспонденти. Цю ялиночку можна придбати за там 150 гривень, цю ялиночку можна придбати за 120 гривень. У цьому селекційному центрі, що за кілька десятків кілометрів від Івано-Франківська, різдвяні ялинки на будь-який смак. Тут їх вирощують саме для реалізації. Ось на цій ділянці восьмирічні саджанці. Їх уже спилюють на продаж. Людина приходить, вибирає на плантацію, вибирає собі красуню, яка їй сподобалася. Ми її зрізаємо, беремо бірочку або за гілочку, або за вершину, або за турець. Ми закріпляємо бірочку, затягуємо, і вона тоді вже не витягується. Так тут маркують кожне дерево. Це своєрідний паспорт, кажуть у лісовій охороні. А ще вдалий метод контролю за незаконним вирубуванням. В нинішньому році до свят на Прикарпатті офіційно запланували зрубати майже 34 тисячі ялинок. А ось скільки ще спиляють нелегально, прогнозувати не береться ніхто. Заготівлю новорічних ялинок – це є якось так єдиний, не єдиний, а один з єдиних таких легких шляхів для місцевого населення, гірських населених пунктів. І не тільки гірських населених пунктів, а й будь-яких населених пунктів. Це просто додаткового заробітку. Тобто поїшов у ліс, заготовив новорічну ялинку, відтранспортував її в місце реалізації, продав, отримав швидкий дохід. Незаконно торгують ялинками всі, кому не лінь. Днями правоохоронці на Гарячому затримали 4 працівників одного з лісгоспів. У Косівському районі вони розгорнули справжній новорічний бізнес. В обмін на хабарі роздавали дозволи на незаконні вирубування. А щоб схему ніхто не викрив, до дерева нелегали клеїли фальшиві стрічки зі штрих-кодом. Будемо відпрацьовувати ринки місцем можливої реалізації ялинкової продукції. У нас є певний порядок дій, тобто прибувши на місце реалізації ялинкової продукції, перевіряються документи, а саме бірки, які мають бути на ялинковій продукції. Ці бірки мають свої номера, які згідно електронного додатку вводиться цей номер і показується, чи ялинка зрубана законно чи незаконно. В Івано-Франківському продавати ялинки дозволено тільки на території ринків. На один з них, східний, ми й вирушили шукати зелених нелегалів. Відразу біля входу стелаж з новорічними красунями. На більшості з них маркування відсутнє. Вам дали ялинки без чіпів? Ну як, дали мені документи, дали ялинку. А чіпи? Чіпи окремо? Ну на ялинці вони не стояли. Ну просто їх просто не погубиться, то все нищиться. Утім, правоохоронці запевняють, це грубе порушення, адже чіпи на ялинки мали прикріпити ще в лісгоспі. Я побачу, що чоловік наклеює бірки на ялинки при мені, а повинно бути, ялинки повинно йому вже було видати на продаж з бірками. Він не мав це робити зараз на ринку. Дана ялинка знаходиться без бірки. Це є грубе порушення. Будемо притягати до адміністративної відповідальності. Усі начіповані дерева продавця конфіскували, а на нього правоохоронці склали адмінпротокол. Магда Кривяжина, Дучак, Зіновій Автанас, новини, телеканал Інтер.